Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. ₗ95 тисяч Зборівська міська рада планує компенсувати жителям сіл Кальне та Розгадів за пошкоджені двори під час негоди. Бараболів ще наверх повідяли. Ну ти що, я не вже хто буде? Того року тут вже не буде ніц. Від сьогодні через Гаївський міст у Тернополі заборонили рух великогабаритного транспорту. Завтра розпочнемо демонтувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. На Шумщині стартувала щорічна теренова гра для молоді гурби «Антонівці». Команд є три. Це червоні, жовті, а також є команда синіх диверсантів, які відповідають за те, щоб гра була більш динамічна і щоб гравці не засиджувалися по своїх таборах. У 95 тисяч гривень оцінили наслідки негоди 28 квітня члени спеціальної комісії Зборівської міської ради жителям сіл Кальне та Розгадів, які належать до Зборівської об'єднаної територіальної громади. Комісія здійснила опис збитків 29 квітня, повідомив заступник голови Зборівської об'єднаної територіальної громади В'ячеслав Горба. Від негоди матеріальної шкоди зазнали 54 двори в селі Кальне із 120. Жителька села Кальне Текля Гнатів розповіла, негода вимила картоплю з 5 соток її городу. Бараболів ще наверх повідяли. Ну ти що, я не знаю, що то буде. Того року тут вже не буде ніц. За словами секретаря голови сільської ради Кального Михайла Кошніра, у селі є три яри, з яких негода вимила гірську породу. Це на кілька годин заблокувало центральну вулицю. Центральна дорога повністю була засипана лупокою, було, можна сказати, непроїзна. Машини в цей час не проїжджали. Центральну дорогу розчищав Зовстеп, село Жабиня. Виділило техніку при допомозі міської ради. В цей самий день дорога до години другої ночі була розчищена. За словами голови сільської ради Кального Володимира Пальцана, дощ та град розпочались о 17 годині 28 квітня. Ліквідовувати наслідки розпочали о 22-й місцеві фермери, селяни та представники міської ради. Сьогодні на вулиці Дмитрієнка працювали 12 робітників. За словами головного механіка Володимира Макара, на вулиці працює дві вантажівки та один екскаватор. Вибираємо наслідок після негоди, затопило нам кювети, прибираємо, поглибляємо, розчищаємо, прибираємо з проїжджої частини. Провели, розкопали там сув каменя на початку села. Ну, пройшли вже другий день, пройшли 400 метрів кювета. Працюємо другий день. Компенсацію люди отримають після того, коли громада отримає довідку з гідрометеоцентру про погодні умови 28 квітня, повідомив заступник голови Зборівської громади В'ячеслав Горба. Створена була робоча група. Ми пішли двір-двір, дві робочі групи, пішли двір-двір, обстежили, обміряли наслідки і згідно зробили акт, де буде відшкодування. По попередніх підрахунках, що ми зараз порахували, то так, плюс-мінус, це виходить там городина. У нас людей біля цей, бо поле не йшли, там не можна було заїхати, десь порядка 94-95 тисяч. Роботи планують проводити ще тиждень. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини. Причини і наслідки негоди в області. Хто має сплатити компенсацію? Сьогодні обговорили на засіданні спеціальної комісії з питань надзвичайних ситуацій в облдержадміністрації. Марта Журавель далі. Однією із причин підтоплень є непрочищені канали, розповів керівник регіонального офісу водних ресурсів Анатолій Качка. Зараз в області є 4740 кілометрів каналів, з них 3244 на балансі органів місцевого самоврядування. 1496 кілометрів обслуговують працівники офісу водних ресурсів. Ми чистимо ті, де самі складніші ситуації. От на тому самому Кальному, наприклад, так, що зараз найбільша ситуація. Минулого року ми почистили на 500 тисяч, і цього року знову будемо десь чистити приблизно на 300-400 тисяч. Найгірша біда, що люди самі самі роблять цю біду. Скидають в річки бруд, пластик і так далі. Вони думають, що сьогодні воно змиє, і його не буде. Треба їм самим спочатку дивитися самим за екологію, в першу чергу, а контролювати це місцеве самоврядування. Ще однією причиною підтоплень є велика кількість опадів. З 28 по 30 квітня в Тернополі випало 2-місячні норми опадів, повідомила метеоролог
обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Так вчора, 1 травня, виглядав котлован на вулиці Миру у Тернополі. За словами метеоролога, на півночі області випало опадів на 40% більше від місячної норми. Так виглядало село Раславка Кременецького району після дощу 27 квітня. На півдні Тернопільщини випало опадів на 85% більше, каже Оксана Софінська. Ці кадри зафіксовані 28 квітня у селі Щепанів Козівського району. Це село Жовнівка Бережанського району під час негоди 28 квітня. За ці дні рятувальники 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, повідомив перший заступник начальника пожежно-рятувальної служби області Ігор Павук. Через дощі та грози з градом на Тернопільщині підтопило 160 домогосподарств, 30 населених пунктів були відключені від електроенергії, повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. 220 будинків залишилися без газопостачання внаслідок негоди у селі Літятин Бережанського району. Сьогодні почали ремонт газопроводу, повідомив керівник Тернопільгазу Олег Караванський. Сьогодні з самого ранку приступили до виконання робіт. Надіємося, що ми сьогодні, завтра, в крайньому випадку, завершимо, тому що там глибина до 8 метрів, що вирило, забрало, ну і ширина десь більше 10 метрів, це канава, яка там є. Тому ми зараз думаємо над тим, як його повністю все ліквідувати і щоб забезпечити 220 абонентів природного. На засіданні представники населених пунктів, які підтопило, розповіли, комісії ще не підрахували збитків. Голова облдержадміністрації повідомив, хто має сплатити компенсацію людям. Йдеться про допомогу і відшкодування. Відповідно до статті 34 закону про місцеве самоврядування, підпункту 5б частини 1 статті 34 закону про місцеве самоврядування, до делегованих повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить подання відповідно до законодавства одноразової допомоги громадянам, які постраждали від стихійного лиха. Ми також готові розглядати можливість таких надання такої одноразової матеріальної допомоги, але вона має бути максимально справедлива. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини. Власники багатоквартирних будинків уже можуть укладати договори з надавачами послуг постачання теплової енергії та гарячої води згідно із новим законом про житлово-комунальні послуги. Цей закон вступив у дію 1 травня 2019 року і був прийнятий 25 січня цього року. Згідно із документом, усі мешканці багатоквартирних будинків, незалежно від того, користуються вони централізованим теплопостачанням чи індивідуальним, платитимуть за опалення у під'їздах, сходових клітках та підвалах і за тепло від транзитних стояків у своїй квартирі. Раніше власники індивідуального опалення за це не сплачували, повідомив заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. Тепловий лічильник, комерційний прилад обліку показав споживання там за місяць, наприклад, 100 одиниць, 100 гігакалорій. І ці 100 гігакалорій діляться між всіма співвласниками, які проживають в цьому будинку. Спочатку 10% від тих 100 одиниць йде на опалення місць загального користування. І тих 10%, ну, скажімо так, 10 гігакалорій розподіляється між всіма співвласниками. І хто має індивідуальне опалення, і хто користується способом централізованого опалення. 5% від того, що показав комерційний прилад обліку теплової енергії, йде на рециркуляцію теплоносія всередині будинку. Ну і ще є так звані транзитні стояки, трубопроводи, які йдуть через помешкання, які мають індивідуальні системи опалення. Тож методикою передбачено нарахування плати за тепловіддачу і транзитних стояків. Співвласники багатоквартирних будинків по-новому платитимуть за подачу теплової енергії та гарячої води після того, як укладуть договори з надавачем цих послуг. Договір потрібно укласти до 1 травня 2020 року. Є 4 моделі договору. Індивідуальний договір укладається з кожним співвласником будинку. Згідно із ним, мешканці оплачуватимуть за комунальні послуги, абонентське обслуговування та обслуговування і поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Колективний договір укладається з управителем будинку або уповноваженою особою від ОСББ, передбачає оплату за комунальні послуги. Колективний споживач – так називається модель договору, який укладається з ОСББ або іншою юридичною особою, передбачає оплату за комунальні послуги. Індивідуальний договір за замовчуванням укладається з кожним співвласником будинку у випадку, якщо до 20 травня 2020 року мешканці не обрали жодної попередньої моделі договору. Згідно із ним, мешканці платитимуть за комунальні послуги та абонентське обслуговування, каже Богдан Миськ.
рибальків. Від сьогодні через Гаївський міст у Тернополі заборонений рух великогабаритного транспорту, оскільки міст аварійний, там проводять частково його демонтаж, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. У зв'язку з ремонтом змінено дорожній рух на цій ділянці дороги. Через міст пропускають тільки легкові автомобілі. Детальніше у сюжеті. Ми знаходимося на Гаївському мосту у Тернополі, де відбувається демонтаж тротуарних плит. Рух на мості частково перекрито. У заторі 20 хвилин стоїть водій Ігор Казмірчук. Незручності для всіх. В першу чергу, так як я працюю в службі доставки, то в нас наш тут район, то дуже важко добиратися. Водій Павло Жук їде на роботу, каже, знав, що рух через міст мають частково перекривати. Таких незручностей є великі. Можна було трошки завчасно зробити, щоб не в робочі дні. На даній ділянці мосту працює 10 робітників Тернопільмостобуду. Начальник дільниці Роман Скеба розповів, які роботи розпочали проводити сьогодні. Зараз саме на даний час демонтуються блоки бар'єрного огородження. Завтра розпочнемо демонтувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Прийшов давно час його вже ремонтувати, і тут, ви знаєте, сталася одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст визнано аварійним третій рік. На даний час виникла необхідність демонтажу правої сторони всіх балок і приїзної частини моста. З 1 травня прийнято рішення виконавчого комітету перекрити рух. Аварійна ділянка перекривається повністю, рух по смугах проводиться по ділянці, яка йде до центру, з дружби, скажімо так, це дві полоси, які дозволяють повноцінно проїжджати. Також він повідомив, скільки коштує проект ремонтних робіт і звідки виділили кошти. Кошторисна документація на 200 мільйонів, виграв тендер «Тернопільмостобуд» на 180 мільйонів. На даний час, наскільки я знаю, це є 9 мільйонів співфінансування з міського бюджету. На ці гроші ми якраз і проводимо роботи. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини. Маршрут великогабаритного транспорту від сьогодні такий. Зі сторони вулиці Гайова на роздоріжжі у напрямку до села Великі Гаї облаштували кругове перехрестя. Об'їзд здійснюється неподалік торгово-розважального центру «Подоляне» по ділянці дороги ПАС-41, Тернопіль-Львів та Тернопіль-Кременець, а також вулицями Миколинецькою та Гайовою. Зі сторони вулиць Протасевича та Об'їзної звузили дві смуги в одну. Гаївський міст – частина траси міжнародного значення. Його збудували у 1967 році, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Викликати свідків повістками на допит. Рішення про це сьогодні оголосив суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомир Базан під час другого засідання у справі нападу на колишнього депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського. Більше у сюжеті Світлани Лазорик. О 12:45 суддя Любомир Базан відкрив судове засідання. Досліджують судові докази. Прокурор Ірина Репета зачитує судово-медичну експертизу. У постанові зазначено, 22 лютого 2018 року, близько 16 години, невідома особа, перебуваючи по вулиці Грушевського неподалік кафе «Парма» у місті Тернополі, використовуючи предмет, схожий на ніж, нанесла один удар у ділянку стегна Турському Ігорю Володимировичу, внаслідок чого спричинила останньому тілесні ушкодження. Із постановою надані медична карта номер 1018/231 стаціонарного хворого КНП «Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги» на ім'я Турського ІВ та ксерокопія протоколу його допиту як потерпілого. Захисник обвинуваченого Станіслава Ладухи Сергій Чернов сказав, що експертиза проведена з порушеннями. Експертиза проведена за ксерокопією медичної картки без безпосереднього обстеження потерпілого судово-медичним експертом. Тому з цих підстав вона десь є неконкретною, тому що експерт у підсумковій частині робить перепосилання на лікуючого лікаря. Тобто все зі слів лікуючого лікаря. По-друге, вона є неповною, не надано було відповіді на всі запитання слідчого. І на порушення, знову ж таки, правил експерт не обґрунтував причини, чому він не дав відповіді на всі запитання. Далі перейшли до перегляду відеофайлів нападу на Ігоря Турського 22 лютого 2018 року.
Турський на своєму автомобілі Toyota Camry виїжджає з вулиці Дружби на дамбу та рухається в сторону центру міста Тернопіль. За автомобілем Турського рухається автомобіль Део сірого кольору. Духа підбіг до Турського. З лівої сторони, зупиняючись, наніс один двоподібний удар, частково знизу вверх, ділянку задньої поверхні правого стегна. Ігор Турський звернувся до суду з клопотанням про долучення інших відеофайлів, які прокуратура не включила до матеріалів справи. Бачимо, що прокурор на свій розсуд додає чи не додає документи зараз. Мене дивує, чому не додано відео, яке було подано і в соціальній мережі Facebook, і в інтернеті воно є, з ракурсу площі, де видно, як не тільки нападник, а ще його співучасники, чітко видно, як вони біжать в одну сторону, звідки вони йдуть, як вони розходяться. Мені дивно, чому прокуратура саме це відео, воно чітко характеризує, що нападник діяв не один, і видно, куди біжать його там, співучасники, якщо їх так можна назвати. Наступне судове засідання призначили на 12 годину 10 травня. Адвокат підозрюваного Сергій Чернов від коментарів відмовився. Захисник Ігоря Турського сьогоднішнє судове засідання прокоментував так. У мене, як представника потерпілого і у самого потерпілого, були зауваження на рахунок обсягу тих документів. Ми вважаємо, що потрібно надати ще інші документи, які є в матеріалах кримінального провадження. Про це було заявлено відповідне клопотання. На наступному судовому засіданні, я думаю, ми це питання вирішимо. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого 2018 року о 16:30 в центрі Тернополя. Екс-депутата поранили ножем у ногу. 7 березня, за словами начальника Нацполіції Тернопільщини Олександра Богомола, 28-річний житель Кривого Рогу зізнався у скоєному. 10 листопада Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього запобіжний захід – тримання під вартою та призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс заставу та повернувся до Кривого Рогу. Прокурор Ірина Репета подала апеляцію, і суд збільшив розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень, яку він теж сплатив. Напад на Ігоря Турського кваліфікували як хуліганство, вчинене із застосуванням холодної зброї чи іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук. На попередньому засіданні 9 квітня Ігор Турський просив стягнути із нападників 200 тисяч гривень моральної компенсації. І на Шумщині стартувала щорічна теренова гра для молоді «Гурби Антонівці». У ній беруть участь близько 300 осіб з Тернополя, Києва, Івано-Франківська, Львова, Сум. Гра триватиме 60 годин без перерви. За правилами, учасники протягом 3 діб живуть у лісі та відтворюють партизанську боротьбу на місці найбільшого бою УПА проти НКВС поблизу урочища «Гурби», розповів співорганізатор гри «Гурби Антонівці» Василь Панькевич. Василю Кирилюку 94. Він був учасником гурбинського бою у 44-му році. Я на Гурба був, це найбільший бій в літописі УПА. Найбільший в літописі УПА. То я на Гурба був. І навіть там деякі правописували це діло, але в мене є ще з Гурбів такі спомини, які ніде ніхто не записував. А саме як ми виходили з того оточення нас оточили, і було б нам там не знаю, що було б. То як ми виходили? Потім ми скінці дали пов'язок. По два боки вишикувані учасники з обох курінів, які переважно перший раз на грі. Це буде їхній перший бій. Використовуємо тільки прийоми боротьби без задушуючих, без укусів, без польових прийомів. Коли ми боремося зі своїм суперником, вважайте його своїм товаришем, якому ви робите боляче. Тобто, жалійте його до такої міри, щоб він залишився до кінця гри і не отримав ніяких серйозних травм. Бомби! Бомби! Бомби!
Ну, в нас був цей тренувальний бій. Змагались вовки проти левів 20 на 20. Показовий бій для інших учасників. Я взагалі йду вперше на цю гру. Так вийшло, неакуратно впав. Будуть так відбуватись також такі ж бої. Ну, ми виграли показовий бій, але насправді їх трошки більше, ніж нас. То, ну, будемо старатися. Зараз біля каплички для учасників гри проводять гутірку та знайомлять із правилами змагань. Вони розпочнуться опівночі. Бої тривали з 21-го по 20-го. Фактично УФА прийняло таку тактику розділити. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Гурба Антонівці – найбільша теренова гра для молоді України. Вона відбувається між селами Смига Рівненської та Антонівці Тернопільської області на площі 20 кілометрів квадратних. Уперше гру провели у 2003 році. Організатор заходу – молодіжний націоналістичний конгрес. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Наші матеріали ви можете переглядати на сторінці у Facebook «UA Тернопіль» та на одноіменній сторінці у YouTube. До нової зустрічі!